Вітаю в ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. 88,28% опрацьовано протоколів на цю годину на Хмельниччині. Лідер волевиявлення – житель в області, кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 70,62% виборців. Такі дані станом на 7 ранку оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Активність виборців на Хмельниччині складає 62,09%. Це на 3,02% менше, ніж активність виборців на цю ж годину під час голосування у першому турі. Голова громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрієв повідомив, всі дільниці в області, а це 1537, закрились вчасно. За його словами, на Хмельниччині вибори протягом дня відбулись без грубих порушень. О 20-й годині виборчі дільниці зачинились, і члени комісії у присутності спостерігачів взялися до підрахунку. На дільниці за номером 681-488 187-го виборчого округу двері дільниці зачинилися вчасно, каже Світлана Поробок. За 3 хвилини до закриття на дільниці 681-488 187-го виборчого округу забігла голосувати остання на цій дільниці виборчиня. Я сьогодні побила всі спортивні, психологічні і фізичні рекорди, тому що спішила дуже. Я іногородня, але дуже хотіла проголосувати, зробити свідомий вибір. Думала, що вже дільниця закрита, але ще встигла. Всім рекомендую не відкладати на останній момент і робити вибір свідомо. Ця дівчина голосувала за додатковими списками. У звичайних списках на цій дільниці зареєстровано 1193 виборці, які були більш активними в першій половині дня, каже голова дільничної комісії Віра Кармаліта. Дільниця середня, порушень за весь день у нас не було, вибори проходили демократично, виборці були активні, більшість активність припадала десь з години 10 до 2, а потім люди підходили і голосували. І на 7-му годину, вже ближче десь до 7:30, на цей момент було проголосовано десь 780 виборців проголосували. В центрі міста, де знаходиться ця дільниця, проживають люди, які вже давно проживають, більш такі інтелектуальні, і вони всі були такі зважені, спокійні. Очереді не було, все було гарно, доступно. Із 1193 виборців, зареєстрованих на цій дільниці, проголосувало за день 815, у тому числі ці громадяни, які голосували на дому. За процесом голосування стежили спостерігачі. За день їх зареєструвалося 15 чоловік. Спостерігачі були із Канади, були з різних громадських організацій. Ну, багато було від кандидатів були спостерігачі. Секретар виборчої комісії Андрій Возняк повідомив, працює на цій дільниці вдруге. На першому турі президентських виборів рахували голоси довго. До 2:30 ночі. Да, вивішували протокол на двері і три члени комісії поїхали в ОВК здавати протоколи. Як ви думаєте, до якого часу ви будете рахувати голоси? Ну, якщо все нормально, думаю, к 12 посчитаємося. Після підрахунку бюлетені передадуть в окружну виборчу комісію. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». У 3 ОТГ Хмельниччини, Плужницький, Ізяславського району, Крупецький, Славутського та Росошанський Хмельницького району призначено вибори на 30 червня цього року. Дмитро Василенко, консультант з юридичних питань проекту «Пульс» Асоціації міст України, повідомив, постанови про призначення перших та додаткових виборів в об'єднаних територіальних громадах 20 квітня ухвалила ЦВК. Обиратимуть депутатів сільських, селищних, міських рад, об'єднаних тергромад і сільських, селищних, міських та міських голів. За його словами, у Плужницькій ОТГ це буде завершенням формування першої громади в Ізяславському районі, до якої увійдуть 3 сільські ради, а це 12 сіл. Сьогодні розпочинається відправка весняно-літніх призовників до Збройних сил України. Її перенесли з 9 квітня. Про це повідомив начальник відділення спеціальних кореспондентів інформаційного агентства Міністерства оборони України у місті Хмельницькому Андрій Агєєв. За його словами, відправку до Збройних сил України перенесли, аби усі призовники мали змогу проголосувати за місцем прописки.
Планувалася перша відправка команд призовників на 9 квітня, але за рішенням начальника генерального штабу, інформація, телеграма пішла по всім обласним військовим комісаріатам, перенести відправку юнаків весняно-літнього призову у всіх без виключення регіонах, в тому числі на Хмельниччині, до 22 числа. Тобто відправка відбудеться 22 квітня. Нагадаю, 785 чоловіків з Хмельницької області призвали на строкову військову службу у квітні-червні цього року. Про це повідомив обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. За його словами, до Збройних сил України призвуть 415 чоловіків, до інших військових формувань – 370. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося четверо дітей. З них три хлопчики та дівчинка. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 650 грам, найменша – 2 кілограми 700 грам. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!